Товариство, шановні друзі, я гадаю, що ми в повній зараз відчули і пересвідчилися в тому, що чудесам є місце в нашому житті. Правда ж? Вони супроводжують нас щодня і щомиті. Головне вірити. Вірити в те, що ми можемо дійти до своєї мрії, до здійснення своєї мрії. І якщо її дуже бажати, то цього можна досягнути. І я бачу, що усі настільки заворожені на цій прекрасній набережній, що Петро Олексійович зараз нам продовжить це диво. Виключите світло і дайте додивитися. Thank you.
ще кращим і досконалішим. Правда, ви відчули це?